Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Зелені свята, 3 дні перед Святою Неділею і 3 дні після неї. Цей тиждень також називають Русалиним, Клечаним, Глечаним, Троїцьким, Зелена Неділя, ще має назву Троянове свято – П'ятидесятниця або Гряна Трійця. На Гряній неділі, русалки сиділи, сорочки просили, та дайте, дівочки, молодії молотки, дайте рубашку. Слово Гряна, грянути, грясти означають передпочинок певних подій чи змін. Грянула злива, на сон грядущий тощо. Отже, зелені свята знаменують кінець весни і початок літа. На ці свята покійники вдруге після Великодня виходять на світ, і від них залежить плодючість землі, а звідси й урожай. Хати прикрашають клечанням, тобто зеленню, бо покійники люблять у них поселятися, тобто їхні душі знаходяться там. Від стародавньої обрядовості зелених свят виник культ дерев і рослин. За народними прикметами, саме в період зелених свят зацвітає дика троянда, а тому зелена неділя є водночас і днем пошанування трояна. Обрядовою стравою на зелені свята неодмінно була яєчня. Яйце, починаючи від Великодня, проходило через усю весняну обрядовість. Воно є символом зародження нового життя. А коли весна закінчувалась, яйце їли уже у вигляді яєчні. Зародок мав обернутися на плід. Готовили таку трапезу здебільшого дівчата, щоб не були безплідними. У цій обрядовості велика енергетична мудрість предків. Це одне з найвеличніших річних природних свят нашого народу, яке несе в собі пошанування сонця, води та землі, які народжують зелене диво, творять життя. В цей час весняне сонечко вже достатньо прогріло землю, яка відгукнулася буйною рослинністю. Водою наповнились ріки, весело щебечуть пташки, які зайняті висиджуванням своїх пташенят. Люди раді розквіту природи і святкують як велике свято, а початок його збігається з русаліями. Напередодні прибирають подвір'я, хати, мають або прикрашають хати зеленню, квітами, долівки встеляють лепахою, шуварем, аїром, татарським зіллям, так по-різному звуть цю рослину, а ще чебрецем, любистком, плетуть віночки, прикрашають брами і хвіртки, вхідні двері. Вся ця зелень, особливо пахуча, діє заспокійливо на нервову систему і дихальні шляхи. В цей передсвятковий час колись влаштовували купання у відварах лікарських трав. Люди оздоровлювались, очищувались і також виводили паразитів з організму дітей і людей дорослих взагалі. Вчимося всього доброго і мудрого у наших предків. 7 червня 1919 року славну стрічку в історію захисту України від поневолювачів вписали хоробрі вояки української Галицької армії, які згуртували свої сили під Львовом. Чортківська офензива бере початок з тих подій. Великі бої відбулися в той час 7-8 червня 19-го року в Чорткові і ближніх населених пунктах. Розбитий в Чорткові ворог поніс великі втрати і був шокований таким несподіваним ударом. Чортківський пролом генерал Капустинський назвав «тигровим скачком». Не було б Чорткова, не було б Києва, не було б сил
на ту самопожертву, що її віддавала українська галицька армія в подальшій боротьбі. У цьому історичне значення Чортківського пролому. То, може, вже вистачить нам самопожертв і проломів? Скільки ще потрібно їх, щоб ми могли спокійно жити на своїй землі? А в ці дні народилися Никита Будка, український церковний діяч, священник, доктор богослов'я, перший український католицький єпископ у Канаді, генеральний вікарій української католицької митрополичої капітули у Львові, в 1945 році заарештований на засланні загинув, беатифікований в 2001 році, а народився в селі Добромірка з Бараського району. Олександр Барвінський – український історик, літературознавець, публіцист, педагог, громадський діяч, закінчив Тернопільську гімназію і філософський факультет Львівського університету, професор, учителював в гімназіях Тернополя, Бережан, Львова, був головою Українського педагогічного товариства, заступником голови просвіти, входив до австрійського парламенту і був депутатом Галицького сейму, міністр освіти Західноукраїнської Народної Республіки. Його ім'я носить Чортківський педагогічний коледж. Народився в селі Шляхтинці Тернопільського району. Степан Алич, справжнє прізвище Мокрій, український поет, автор збірки «Сяйво благословення». На тернопільському телебаченні було знято фільм «Небо любові» про Алича. Народився в селі Серединки Тернопільського району. Мирослав Іванюта, український геолог, громадський діяч, закінчив Львівський політехнічний інститут, доктор геолого-мінералогічних наук, професор, автор більше 100 наукових праць, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки, заслужений діяч науки і техніки України, народився в селі Мешковичі Тернопільського району. Володимир Шушкевич, український журналіст, громадський діяч, тривалий час працював в газетах «Вільне життя» і «Свобода», вів рубрику «Бамбетель» про життя довоєнного і післявоєнного Тернополя. Народився в Тернополі. Микола Добровольський, український журналіст, багато літ працював в газеті «Вільне життя», вів рубрику «Таке може бути», уродженець Буковини. Микола Пазізін, український художник, народився на Кавказі. Ігор Вовчак, український співак, бард, композитор, народився в Тернополі. Микола Кліщ, український художник, поет, різьбяр, народився в селі Голгоча на Підгаєтчині. Марія Крупа, мовознавець, педагог, кандидатка філологічних наук, народилася в Підволочиському районі. Володимир Купецький, графік, живописець, народився в Тернополі. Володимир Рожелюк, український військовик, кавалер ордена Богдана Хмельницького посмертно, народився в селі Гайворонка на Теребовлянщині. Юрій Рамський, вчений, кандидат фізико-математичних наук, доктор педагогічних наук, професор, народився в Крем'янецькому районі. Наталя Турецька, лікар, депутат обласної ради, народилася в Тернополі. Марина Ягодинська, українська історичка, археолог, народилася в Казахстані. Андрій Баран, генеральний директор компанії «Агропродсервіс», заслужений працівник сільського господарства України, народився в Заліщицькому районі. Юрко Зелений, справжнє прізвище Руслан Юрченко, музикознавець, публіцист, громадський діяч, народився в Чорткові. Петро Кукурудза,
художник, народився в селі Осташівці Зборівської громади. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на спадаючому місяці. 8 червня – день вдалий, 7, 11 і 12 – складнуваті, всі інші – середні. Овен, попри чималу кількість запланованих справ, вам вдасться зробити не так уже і багато, бо буде чимало різних пауз, очікувань, та й розслабитися вже хочеться, а не гарувати зранку до ночі. Літо ж настало. Телець. Вдасться бути успішними одночасно за кількома напрямами. Ви і зі своєю роботою справляєтеся, і друзям допомагаєте, і колег підтримуєте, ще й родиною опікуєтеся. Та й про свої захоплення не забуваєте. Близнята, можете розраховувати на підвищення вашого статусу і з цього моменту вже позиціонувати себе як більш затребуваний фахівець, підвищувати вартість товарів чи послуг, чи просити набагато вищі гонорари. Рак. Рахуватимете гроші із задоволенням, констатуючи той факт, що ви таки навчилися їх заробляти, і цих сум вам вистачає не лише на їжу та й найнеобхідніші витрати, але й на якісь більш суттєві потреби. Лев. Тиждень краще присвятити розрахункам та плануванню. Проаналізуйте усі свої можливості, врахуйте ресурси та бажання. Можливо, саме зараз варто переписати свої плани, а про якісь і зовсім забути. Діва. На перший план виходять питання облаштування чи то житла, чи то офісу. Можливо, потрібно буде зробити ремонт чи навіть щось побудувати. І зараз саме час для того, щоб усе як слід врахувати і розпочати будівельні чи ремонтні роботи. Терези, цього тижня праця буде особливо насиченою. Тут у вас і можливості виступити перед громадою, і активне спілкування з людьми, і напружені перемовини, і час, який потрібно буде ретельно розрахувати, аби усім вистачило вашої уваги. Скорпіон. Можете розраховувати на реалізацію свого одного дуже сміливого бажання, яке ви вважали майже нездійсненним. До того ж, це може статися настільки швидко та несподівано, що вам буде важко повірити у те, що це відбувається насправді. Стрілець. Можна трохи розслабитися і сподіватися на везіння, бо вам зараз, попри досить спокійний тиждень, неймовірно щаститиме. А ви нічого особливого для цього і не робите. Просто спостерігаєте, як удача сама пливе вам до рук. Козоріг. Голова цього тижня здатна працювати лише в одному напрямку. Щоб такого зробити, аби заробити якомога більше грошей. І думки, які до вас приходять, досить слушні, а місцями навіть дуже геніальні. Водолій. Сили та енергійності вам сьогодні не позичати. Ви настільки потужні, що навіть керівництву можете вказувати, як жити. І найголовніше, що до вас прислухаються і враховують ваші зауваження та настанови. Риби,
тиждень обіцяє бути чарівним і переломним. Адже ви стоятимете на зламі двох епох і думатимете над тим, як завершити старі справи і розпочати рухатися у новому напрямку. І це питання вже вирішене, тож не сумнівайтеся. І на сам кінець, 4 червня, День Святої Трійці, П'ятидесятниця, Русаля, Клечата неділя. 4-го День працівників водного господарства України. День меліоратора. День працівників місцевої промисловості. Вирощиш в дорогу, виростуть з тобою
приспані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і біляла хата. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби тополі, стануть над тобою листям затріпочуть, тугою прощання душу залискочуть. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Побачимось.